14-й лазнепральний комплекс передали головному управлінню розвідки. Комплекс модернізували, і тепер в ньому є кондиціонер, на вулиці трилітні душові. А саму лазню розширили, і зараз вона вміщуватиме 8 людей. Його можна використовувати для різних цілей, тому що він повністю оснащений різною технікою, у ньому є повністю там пральні машини, сушильні машини, можна їсти приготувати, можна використовувати як в польових умовах і кухня, і якісь наради проводити, ну, в різних цілях. Машина повністю автономна та обладнана 3-тонним контейнером для води. Постійно гаряча вода, тому що дизельна установка у нас облаштована, яка постійно нагріває воду. Електричний бойлер є. Ну, максимально все зробили для того, щоб хлопці могли якісно її використовувати, щоб вона була надійна, така зручна і приносила хлопцям на передовій користь. Виготовляли лазнепральний комплекс близько місяця небайдужі волонтери з Мукачівського району. Старалися, кожен раз удосконалюються, кожен раз щось додають. Ну, особисто контролював всі процеси, особисто дивився, що все якісно зробили. Мукачівські волонтери та підприємці об'єдналися для того, аби допомагати захисникам, створювати найкомфортніші умови перебування на фронті. Та всіма можливими способами намагаються наблизити нашу перемогу. На сьогоднішній день дуже є актуальним от такі банно-пральні комплекси. Тому що їх солдати використовують в різних цілях, не тільки там помитися і постригтися, побритися, попаритися. Там можна і підзарядити різні свої гаджети, установки, ну, все, що потрібно, тому що є і дизельні генератори, є повністю обладнані кімнати всім необхідним. Саме головне, що ми всі об'єднані. Дякую волонтерам, дякую підприємцям, дякую всім друзям, всіх, хто долучається до таких акцій, до таких проєктів. І в першу чергу нашим хлопцям, які на передовій. Дякуємо вам за те, що ви робите, і вас чекаємо чим швидше з перемогою в цьому році. Військові дуже вдячні всім благодійникам за підтримку, адже тільки спільними зусиллями ми наближаємо нашу Україну до перемоги.